Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, виступи президента Порошенка вже давно ігноруються міжнародною спільнотою та проходять перед майже порожніми аудиторіями, зокрема й минулого тижня на Генеральній асамблеї ООН. Банальна істина у тому, що у великій світовій політиці поважають сильних і завзятих, тих, хто має дух і національну гідність та готовий затято захищати законні інтереси своєї держави. Того ж, хто боїться створити дискомфорт сильним світу сього, відстоюючи права свого народу, боїться нагадати світовим лідерам про гарантії та зобов'язання, дані його країні, зневажають та використовують. Адже роздратування стратегічних партнерів такий лідер з гнучкою спиною боїться значно більше, ніж страждань та гніву власного народу. Тож навіщо вирізняти такого президента своєю увагою посеред десятків інших? А те, що Порошенко – президент країни, яка колись мала третій за потужністю ядерний арсенал у світі, то хто ж йому винний, що він сам у своїй догідливості готовий впадати у зрадницьке забуття щодо умов ядерного роззброєння України за Будапештським меморандумом? Порошенко сам відмовляється заявити з міжнародних трибун, що агресія Росії проти України насправді підриває увесь світовий режим нерозповсюдження ядерної зброї. Порошенко сам відмовляється наголосити світовим лідерам про сигнал, який вони посилають Північній Кореї, Ірану та іншим, які бачать приклад України, що віддала ядерну зброю і нині потерпає від російської агресії. Порошенко сам відмовляється нагадати Європі і світу, що без виконання гарантій і міжнародних зобов'язань перед його країною ядерна безпека у Європі і світі неможлива. Вперте ігнорування Порошенком Будапештського меморандуму – це не випадковість і не дурість, а навмисна дія. Щоб догодити світовим лідерам і не змушувати їх червоніти за невиконані обіцянки перед Україною, Порошенко, очевидно, вступив у змову і взяв на себе зобов'язання замовчувати Будапештський меморандум. Мабуть, тому що він залежний слабак, який більше всього боїться невдоволення і гніву сильних світу цього, від яких залежить і його особиста доля, і доля його мільярдних статків. Олег Ляшко вірно зауважив, Порошенко дуже поганий переговірник, хоч і добре знає англійську, і не здатен ефективно відстоювати інтереси, національні інтереси України. Україна потребує лідерів, здатних проводити сильну і результативну політику. Прийшов час державних діячів, а не слабаків і політичних кон'юнктурників. Команда Олега Ляшка готова до цього. Наступний виступ, будь ласка, Леонід Ємець. Він має 6 хвилин, тому що колеги так само з його фракції віддали йому свій час. Будь ласка, прошу. Доброго дня, Леонід.